Є частина питань, які дотичні до СБУ, і все-таки я, можливо, у вас є якась інформація. Ну, перше, це Медведчук, да? Що ви знаєте, як він був заарештований, де він був заарештований, якщо про це можна говорити, звісно. І як він зараз, дає покази, не дає покази, там, хоче його Москва обмінювати, не хоче його Москва обмінювати. Ну, взагалі-то, як зараз просувається цей процес з ним? Ну, дивіться, де його було затримано і як було затримано, це повинно відповідати СБУ. Тут я не маю жодної компетенції говорити. Якщо говорити про ситуацію з Медведчуком, потрібно перш за все сказати про те, що по суті вся та група людей, яка відповідала за Україну в Російській Федерації, війшла в повну опалу до Володимира Путіна. Все почалося із генерала Бесєди, про якого там останнім часом багато говорилось, це керівник 5-го відділу ФСБ, який курував Україну. Потім різна інформація про Сурко, який відповідав безпосередньо в адміністрації президента Росії за Україну. І зміна смотрящого за Донбасом із Казака, Дмитра Казака, який керував тристоронньою групою в Мінську, на Кирієнка, говорить про те, що всі ці люди пішли в опал, і всі ці люди, по суті, зараз є, ну, як мінімум, знаком мінус для Володимира Путіна, і вони будуть ще точні. Медведчук один із них. Тобто ми це теж повинні розуміти, що він відповідав за політичну частину дуже багатьох процесів, як мінімум політичну частину, я буду так говорити, як мінімум політичну частину того, що відбувалося в Україні. Він відповідав за дуже багато процесів і створення проросійських політичних сил, громадських організацій, включно із парамілітарними структурами, ну, по типу казачества там і так далі. І те, що це все провалилося 24 числа, говорить про те, що насправді велике в мене питання, чи хоче Росія отримувати, чи хоче Медведчук зараз опинитися в Російській Федерації. І де йому більш... Я якраз хотіла вас питати, чи правда, що він не хотів в Росію? Розумієте, якби він хотів в Росії, я думаю, що в перші дні, коли він втік, у нього була можливість опинитися в Російській Федерації. Це, мені здається, в принципі, це було значно легше, ніж переховуватись десь на території України. Тому з цієї точки зору перше питання, чи хоче сам Медведчук опинитися в Російській Федерації. Другий момент, публічні, неодноразові заяви Пескова про те, що Медведчук ніхто і звати його ніяк, тільки підтверджують ту версію про те, що Медведчук – це списаний елемент для Путіна, і в принципі для Путіна він є таким же зрадником, як і той самий Бесєда, як і багато інших з тих, хто курували українське питання в Російській Федерації.